У тебе в оші. Тільки нікому не кажи, благала Сонька. Боже, що ж робити? Не чуючи доньки, міркувала вголос Ірина. Доведеться, мабуть, волосся обрізати. Чим же їх виводять? Кого запитати? Увечері сонці намастили волосся чимось смердючим, накрили голову розірваним целофановим пакетом. Потім, після ретельного промивання, мама визбирувала на газету маленьке, відразливе вошене насіння. А Сонька бредливо за цим спостерігала. Наступного дня до них зайшла сусідка Гладуха, мама трьох дівчат-погодків, середня з яких була ровесницею Соньки. Сусідка позичила міксер і, проходячи повз Соньку, зазирнула її волосся. «Бачиш», – сказала Сонченій мамі, – «все гаразд. Ще раз дам, як треба буде. Засіб пречудовий. І де ти, дитино, тої гідоти набралася?» 11-річна дівчинка миттєво здогадалася, що мама просила поради в більш досвідченої сусідки. І, мабуть, знала напевно, що та теж мала таку проблему зі своїми дітьми. Знайшла тоді мамі виправдання. Але, попри все, у самісіньке серце вразило її відкриття. Вона просила маму нікому не розповідати про її ганьбу. Але сусідка, чужа тітка, мама її дворових подружок, так просто, між іншим, продемонструвала свою обізнаність у такій важливій справі. Про те, що давня історія засіла сонці у пам'яті, Ірина ніколи б і не здогадалася, якби через кілька років та їй сама про це не розповіла. «Сонько, я вже усвідомила свою помилку. Скільки ще будеш мені про це нагадувати? Я ж не починаю нудіти, чому ти знову не попрасувала білизну, хоча підстави є. Ти ж сама своїм дівчатам казала, що не прасуєш, коли не маєш бажання, і спокійно лягаєш спати, коли в кімнаті височить гора непрасованих лахів. А потім, коли маєш настрій, вернеш гори за годину. І у мене так само. Чому ми маємо бути як всі? Людина керує побутом, а не побут людиною. Не пам'ятаю, аби я таке казала. Про побут і людину? Не пам'ятаю, аби я таке казала. Про побут і людину – це мій вислів. Але зміст такий самий. А що ви з Луїзою про яблуко перешіптувалися? Про це дерев'яне, що на полиці. Скажу тільки ти, ні пари з вуст. Мене достатньо просто попередити. Я своїх не здаю. То що воно, потаємні бажання виконує? Луїза. Казино 2. Кінь знову засів у казино. Другий день не бачив світу Божого. Не відчував голоду й часу. Лише пив, хмелів, і чим далі, тим більше входив у раж. Уже виграв майже 50 тисяч, але не міг зупинитися. Гроші самі йшли до рук. Отямившись від новини, Луїза пішла в наступ. У глибині душі вона навіть чекала рецидиву. Яка ж то хвороба без рецидиву? Була готова до нього. Вирушила у ненависне місце із гладко зачесаним у низький вузол волоссям у діловому костюмі без жодних прикрас. Синя панчоха та й годі. Обслуговуючий персонал був з іншої зміни. Жодного знайомого обличчя. Перед входом мовчки показала охороні паспорт, зайшла всередину. Там було занадто тепло, і, скинувши жакет, з лінивою грацією кішки рушила до знайомого столу. Спину коня вона узнала здалеку. По дорозі, які люди, зустрілися поглядом з власником мережі швидкого харчування «Смаколики». Учора вони обговорювали умови спонсорства телепрограми. А зараз він здивовано не зводив очей з Луїзи та надпису на її топі. Лисий чоловік, що сидів з ним поруч, теж. Вона усміхнулася у їхній бік, не зрозуміло кому конкретно, і, наблизившись до коня, сперлась на його спину. Кілька літер і висока квітка на довгому стеблі посередині слова. Від – квітка,
бийся з казино. Парканне слово на грудях Луїзи справило на нього таке враження, як неусвідомлене «блді», яке злетіло з губ його п'ятирічної Наталки років 20 тому. Він привів тоді доньку на дитяче новорічне свято у центрі профспілок. Натка у костюмі сніжинки чемно дочекалася своєї черги до мікрофону і нарешті опинилася біля Діда Мороза, який вже запустив руку у червоний мішок за подарунком для неї. «Моя!» – гордовито кивнув кінь своїм колегам. Дівчинка витягнула тонку шийку, набрала повітря в легені, але у цей момент хтось з дітей штовхнув на неї двох хлопчиків-зайчиків. І розчулений тато разом з усім залом почув підсилений мікрофоном вигук дівчинки. Наталка, вже доросла заміжня жінка, взагалі не вживала брутальних слів. Від Луїзи він теж їх не чув. Те, що ніколи не злітало з її вуст, особливо дико і виклично читалося на рівні її серця. Кінь мовчки розвернувся до столу, повернувся в гру, накривши рукою на своєму плечі руку Луїзи. Вона чекала. Через кілька хвилин він згріб свої фішки, підвівся, відійшов ненадовго до віконечка, повернувся з п'ятьма пачками купюр, розсував їх по кишенях, а потім взяв руку Луїзи, просунув собі попід руку і повів до виходу. «У Монако?» Луїза заговорила так, ніби вони щойно повернулись до того, на чому нещодавно зупинилися в розмові. «Дозволено грати у казино лише іноземцям. Мешканцям Монако вхід туди суворо заборонено. Уявляєш, як дбають про своїх?» – запитала вона. «Симпатична майка у тебе», – відповів кінь. «Але трохи недоречна до обстановки. І тобі, Лу, зовсім не личить». Луїза усміхалася. Потенційний до нинішнього вечора спонсор телепрограми «Потвора» з цікавістю провів очима дивну пару до самих дверей. Галя. Роман. Галя оформила відпустку і перші 3 дні працювала за ноутбуком удома. Але швидко збагнула, що так справи не підуть. У таких умовах книга буде написана хіба що через 10 років. Удома на очі постійно потрапляла якась робота. Хлопці просили їсти. Стоси брудного посуду ненадовго зникали, знову виростали у раковині. Писати вдавалося уривками. Щойно справа піде, як то одне відволікає, то інший. «Галко, давай до нас. Пропоную спокій і гостьову кімнату в піддащі. Перебирайся хоч на всю відпустку», – запропонувала Магда. «На 3 дні», – погодилася Галя. Віктор на прощання ображено запитав дружину. «Що ти залишаєш нам їсти?» «Уявіть собі, що ви у поході, в горах, без мене», – роздратовано відповіла Галя. «Такий екстремально-експериментальний похід на виживання». Побут чіплявся за неї реп'яхами. Не відпускав на свободу. Нічого не пропадуть. Скільки можна дорослих чоловіків бавити? Майбутні невістки не подякують за безпомічних маминих синочків. Та й хлопці, призвичайні до жіночої опіки, навряд чи почуватимуться впевнено в сімейному житті. Як не навчила з дитинства побутовій самостійності, то варто хоч зараз спробувати. З прочиненого вікна мансарди у Зубрівці було чути, як Магда заколисує дітей у садочку. З кухні линув тихесенький брязкіт горняток. Мама Магди мила посуд. Стежкою до воріт ішов Ігор. Напередодні ввечері він припер нагору до Галі своє нове творіння – столик під ноутбук. І у півголоса говорив по телефону. Чому це має вплинути? Втрачала відчуття часу. Відчувши голод, пошукала поглядом мобілку. І очам не повірила. Час, що висвітився на екрані, показував, минуло 4 години, а вона думала, що хвилин 40. Спустилась на кухню.
На столі лежала записка. «Ми у поліклініці на огляді, борщ на плиті, решта в холодильнику на вибір». Галя зробила собі дві канапки, зварила кави і піднялася до себе. Її чекав герой майбутньої книги, молодий талановитий скульптор Георг Пільзе. Він був італійцем по батькові і німцем по матері, народився в південній Німеччині у багатодітній сім'ї. Його вирізані з дерева херовими нагадували молодших братів та прикрашали інтер'єри вже кількох бюргерських будинків. Заможні містяни ставали у чергу до нього, замовляючи різьблені орнаменти з фігурками людей. Це були підпорки до балок, вони кріпилися до стіни і стелі в оселях. Георгій удосконалював своє уміння. Жадібно опановував секрети ремісництва, яких учив його старий майстер-учитель. Але доля зробила крутий поворот. Георг був змушений втікати від правосуддя за вбивство відчима, п'янички й деспота. Після багатьох пригод та поневірянь опинився у маленькому містечку Бучач, в східній провінції Речі Посполитої. І там знову узявся за своє ремесло. Слава про майстра-відлюдника, який називав себе Іоанном Пінзелем, дійшла до Миколи Потоцького. І той запросив художника стати його придворним скульптором. Із середини 1740-х років Пінзель брався за найскладніші замовлення. У його руках дерево ставало слухняним, перетворювалось на те, чого бажав майстер. Композиції ставали все складнішими та експресивнішими. Невибагливий у побуті Пінзель ставав у роботі примхливим та перебірливим. Працював тільки з архітектором Бернардом Меретином. Микола Потоцький схвально сприймав всі дивацтва майстра, його янголів із вишкіреними зубами, непропорційні тіла, неприродно вигнуті пальці святих. У Бучацькому костелі та Бучацькій ратуші, костелі у Городенці, у кафедральному соборі Святого Юра у Львові, всюди, де були його роботи, на обличчях скульптур завмирали емоції, які кожен глядач трактував по-своєму. Численні складки одягу його героїв немов роздмухував вітер. Через застиглу драпіровку тканин рельєфні тіла випромінювали потужну енергію і життєву силу. Ідея створити найпростішу і найскладнішу скульптуру водночас виникла, коли майстрові виповнилося 40 років. Не один рік він бився над творінням, яке мало стати вершиною його майстерності. Але усе, що робив, не влаштовували його. Поєднати просте і складне не вдавалося. Скульптури для навколишніх костелів він різьбив уже без колишнього натхнення. Але роботи виходили не гіршими від попередніх, адже майстер досяг вершини майстерності і міг ще довго протриматися на силі досконалого ремісництва. Одружився майстер уже зрілим чоловіком. Протягом 20 років він не міг забути свого юнацького кохання, яке втратив разом з батьківщиною. Усупереч очікуванням і сподіванням бучацької громади, відомий і вже не бідний Пінзель Пільзе взяв за дружину не найпершу наречену містечка і не доньку одного з найбагатших людей Галичини, а скромну вдову, матір трьох дітей, Маріанну Єлизавету Кейтову із роду Маєвських. Минуло ще кілька років, і лише після народження другого сина Пінзель створив нарешті те, чого прагнув. Це було звичайно. Місце з'єднання можна було знайти не відразу, а здогадатися, що яблуко має секрет і поготів. Всередині плід мав тендітні чарунки з насінням, а з тонелю хробачого ходу виглядав черв'ячок. «Як тобі це вдалося?» – здивовано запитала дружина, уперше відкривши диво яблуко. «Це ж неможливо».
І неможливе стає можливим, якщо дуже цього хотіти, відповів задоволений Іоанн. Ти мала колись велику мрію? Таку, за яку готова була заплатити будь-яку ціну? Пані Пінзельова знизала плечима і, розглядаючи нутрощі яблучка, згадала, як палко вона хотіла стати дружиною Іоанна Беренсдорфа, який навіть у її бік не дивився. Вона мовчки стулила дві половинки яблука, похитала головою. Через кілька місяців Пінзель помер від сухот. Через рік пані Пінзельова знову вийшла заміж за Іоанна Беренсдорфа і переїхала з чоловіком до Баварії. В одному з її куфрів, куфр – велика скриня, Галичину залишало яблуко Пінзеля. Галя знала, що саме так розгортатимуться події у її книзі. Але кістяк сюжету ще не обріз деталями і характерами. Наразі вона писала тільки другий розділ, у якому Георг переступає поріг свого дому і бачить відчима з налитими люттю п'яними очима та молодших братів-херовимчиків, які ховаються від важких кулаків під ліжком. Задзвищала на столі мобілка. Не чекаючи звукового сигналу, Галя натиснула на кнопку, зауваживши, що телефонує чоловік. «Довго ще там сидітимеш?» Навіть не привітався Віктор. «У тебе що, свого дому немає?» «Я у Магди з Ігорем, ти ж знаєш», – відповіла вона, тамуючи роздратування від його невиправно грубої манери спілкування. «Пишу книгу, я тобі говорила. Потрібна ти там? Люди мають двох маленьких дітей, і ще й ти звалилась на голову. Давай додому». Галя відключила телефон, ледве стримавшись, аби не жбурнути його. Змусила себе повернутися у той настрій, у ту хвилю і ті слова, у яких перебувала щойно до дзвінка. Увечері приїхала Ірина. Магда покликала, мовляв, є привід для серйозної розмови. Попросили і Галю зробити перерву. Як не будеш робити паузи і відволікатися, тебе почне нудити від писанини. Галя і сама була вже рада відпочити. «Шкода, що Луїза не може», – почала Магда, коли до них приєднався Ігор. «Нічого. Потім їй розповімо. А сказати ми вам хочемо ось що». І виразно подивилась на чоловіка. Магда надумала дітей похрестити. Ігор відклав у бік газету, яку читав. «І ми хочемо, аби ви були хрещеними мамами – Соньки та Кузьми». «Давно час це зробити», – підхопила Ірина. «З Сонькою ми щось затягнули». «А з Кузею вчасно», – погодилася Галя. «Я вже бачила гарненький білий костюмчик для такого випадку. Бачиш, як швидко хресні мами своїх дітей розібрали». І звернувся до дружини Ігор. «Навіть не треба говорити, де чий. Я піду? Зараз новини починаються, потім до вас приєднаюся». Коли обговорили день хрестин, аби всім було зручно і деталі, Галя згадала. «З мамами все зрозуміло, а хто хрещені батьки?» «Для Кузі Ігор хоче свого маленюка просити. Ви ж знаєте, вони все життя товаришують. А для Соньки зрозуміло кого? Андрія, звичайно. Він їй більше, аніж хресний батько. І лікар, і рятувальник, і захисник. Він заради нас на таке пішов. Без нього нічого б не було». «Я мама, а Андрій тато?» – уточнила Ірина. «Так не можна. Ми ж колишні подружжя». «Власне, що колишнє, саме тому й можна. Всі формальності дотримуються».Тому вас дотепер тіпає одне від одного. Галко, чого ти так на мене дивишся? Я що, неправду кажу? Ти згадай, як Андрій приїхав колись мене привітати з днем народження і навіть за стіл не сідав, мовляв, поспішаю. А в його машині якась дівчина сиділа. Пам'ятаєш, як у Ірини настрій зіпсувався? Хоча вона б мала начхати на цю обставину. Сама з кавалером була. А приїхав колишній чоловік з подругою, і Ірина на свого... «Хто тоді з тобою був?» – почала кидатись.
У тому той річ, що завжди іскритимуть у присутності одне одного ті, між ким була справжня чуттєвість, гармонія і пристрасть. І, до речі, із Сонькою Андрій допоміг мені тому, що ти його попросила. По-людськи попросила, від душі. І взагалі, чому ми це обговорюємо? Андрій уже погодився бути хрещеним. І то з радістю погодився, ніби чекав. Сказав, що відчуває себе хрещеним батьком Соньки. Замовчали. Було чутно, як за стінкою диктор енергійною скоромовкою говорив: «22 серпня Національна збірна України в рамках підготовки до відбірних матчів Євро-2008 зіграє у Києві товариський матч з командою…» Ну, от і добре, подала голос Галя. «Давайте нарешті продумаємо наші гардероби. У чому будемо?» Дівчата здивовано подивились на неї. Кого-кого, а її проблема, що одягнути, ніколи особливо не бентежила. На відміну від Ірини і Луїзи. «Гаразд», – озвалася Ірина. «Принаймні, Сонька старша буде на сьомому небі від цієї новини. Що ж до одягу, то, думаю, це буде така собі міні-колекція в одному дусі. У ніжно-пісочній та блакитній гаммі. Розрахована на 6 дорослих і 2 дітей. Наразі все. Подробиці завтра. Перша примірка – післязавтра». Коли вийшли проводжати Ірину до воріт, зорі на небі були великі і чисті, немов у Карпатах. «А де мала ведмедиця?» – запитала Ірина. «От велика, а де мала?» «А, бачу, бачу. А он полярна зірка, Чумацький шлях. А більше я на небі нічого не знаю. Яка краса, дівчата!» Уранці щойно Галя відчинила настіж вікно, як кімнату заполонили пахощі саду, мокрого від нічного дощу, чорнобривців на підвіконні і голос Віктора. «Тримати в тонусі, в напруженні. Даси ж бабі послаблення, розпустиш біля неї нюні. Все, вилізе на голову». Голос її чоловіка лунав з відчиненого внизу вікна. «Найбільша помилка мужика», – далі вів голос, – «показати жінці свої почуття. Приховувати, і то подалі. Почуття дані для того, аби їх приховувати. Кожен живе, як знає», – це вже був голос Курича. «Я думаю інакше. Дай жінці на копійку, вона на гривню віддасть. У них природа така вторинна. Віддає більше, аніж отримує. Ти постійно з Галкою у протистоянні. А для чого? Який сенс? Результат той самий. Ви разом. Для чого ж тоді гризти одне одного? Не чекай нічого, просто давай. Результат тебе вразить». Щось гримнуло внизу, покотилося. «До дідька». «Знову попікся», – вигукнув Курич. «Завжди кава тікає. Де бутель із мінералкою?» Жодного разу ще не вдалося зварити каву, аби вона не втекла. «Давай спочатку». «Гей, що за аромат? Кузько, це ти?» «У, чемний хлопчик, повні пелюшки. Ходімо митися, козаче». Галя повернулась до ноутбука, але знову увійти у роботу не вдалося. Перечитала те, що написала в ранкові години. «Ні, погано. Треба переписати цей епізод. А може і викинути взагалі?» «Чого Віктор приїхав? Баби, баби. Ненавиджу цей зневажливий зверхній тон. Колись не могла зрозуміти, звідки це в ньому. Чому один на один він може бути уважним і ніжним, а на людях ніколи? Поводиться так, ніби весь час себе контролює. Лише проживши з ним багато років, вона нарешті зрозуміла. Це від матері йшло, від його… Від дружини вимагав перш за все уваги. Був переконаний, що жіночу увагу треба брати силою. Жінка має давати, чоловік брати. Заслужила – маєш до себе добре ставлення, не заслужила – вибачай. Без неї Віктор додому не поїде, це зрозуміло. Бракувало лише влаштувати у Куричів з'ясування стосунків. Треба збиратись додому. Зараз приїдемо, і він буде поводитись так, немов нічого не сталося. Бо послухалася, тобто заслужила добре ставлення до себе. Ще хвилин з 10 намагалась працювати, але тільки зіпсувала епізод
і вимкнула ноутбук. Спустилися вниз, налаштовуючи себе на нейтральний настрій, аби не псувати ранок друзям, які надали їй притулок для спокійної роботи. Віктор сидів перед високим дитячим кріслом, рукави сорочки засукані, неуміло тримав ложку з кашею. Сонька слухняно відкривала рота, пакувала кашу і слухала дядька, який старанно декламував. Падав сніг на пиріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Віктор замовчав. Сонька уважно дивилась на нього з набитим ротом, не жуючи. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг, закінчила Галя. Віктор озирнувся. У нього була дуже хороша усмішка в цей момент. «А ти не пам'ятаєш, як там спочатку в іншому віршику запитав він, а закінчення таке? Маленький сірий зайчику, ходи-ходи до нас, бу-бу-бу-бу, ялинонька, горить на весь палац». «Не пригадую», усміхнулась Галя. Від роздратування залишився лише легкий слід. «Якийсь репертуар у тебе несезонний. Про літо нічого не пам'ятаєш? Ні, тільки про Новий рік. Дай їй запити. Вона ж усе за щічками тримає, як ховрашок». Віктор підніс дівчинці до рота пластмасове горнятко-непроливайку. Сонька присмокталася, скосивши оченята на Галю. «Чому ти таким рідко буваєш? Яким таким? Нормальним? Добрим? А чому ти мені дівчинку так і не народила? Чим тобі наші хлопці погані?» «Я не кажу, що хлопці погані. Я кажу, що дівчинку не народила. Нічого, Сергій це скоро виправить, я думаю». «Що виправить? Який Сергій?» «Наш. Він сьогодні не ночував удома. Залишився у своєї дівчини. У нього, виявляється, дівчина є. Не встигнемо отямитись, як будемо мати внуків. Цілком реальна перспектива». «Чого ти мене лякаєш?» «Сам боюся». «А Вітька що?» «А Вітька робив учора зі мною заготовки для долми. Зробили фарш, соковитий, як має бути, цибулі поклали стільки ж, скільки м'яса. Зараз у куричів нарвемо виноградного листя і накрутимо вдома». «Ви що, не любите долми?» «Просто у вас не вміють готувати долму». Сів на свого улюбленого коника. Цитування старих радянських фільмів комедій. Сонька зробила пфе, і вся каша, напхана за щічки, опинилася у неї на слюнявчику та на обличчі Віктора. Він протер очі, весь заліплений вівсянкою, і коли Галя відсміялася, сказав: «Я посудомийну машину купив». Христини. В обідню перерву Ірина зазирнула до своєї електронної поштової скриньки. Однокласниця Валя Гевелінг написала короткий лист: «Маю адресу і телефон Сашка. Вислати?» Серце впало, підстрибнуло, як м'ячик, закалаталося, збившись із ритму. З хвилини на хвилину мала початися примірка. «Відповім через годину», – вирішила Ірина і зашилася у справах до вечора. А увечері приїхали свої на примірку вбрання до Христин. Серйозна справа перетворилась на веселий балаган. Андрій привіз шампанське. Ігор Курич хотів бігти за чимось міцнішим і закускою. Ірина зупинила. Експромт так експромт. Витягнула з холодильника баклажанову ікру, на приготування якої мала учора натхнення. «Зупинимося на аристократичному варіанті», – оголосила вона, застеляючи офісний столик білою серветкою. «Шампанське з ікрою». Баклажанова ікра з чесником пасувала до шампанського, як парасолька рибці. І від того піднесений настрій компанії аж зашкалювало. Андрій, виявляється, посивів. Йому пасували посріблені скроні, коротка стрижка, засмага на обличчі, гусячі лапки біля очей. Ірина зауважила, як помітно Сонька стала подібною до нього. Він щойно повернувся із Терсколу, піднімався на Ельбрус. Розказував хлопцям, що поїздка на Кавказ обійшлася не більше як у $200 разом із витратами на дорогу. Ті не вірили. Він не вступався, пояснював, що екстремали, будь вони хоч мільйонерами, їздять лише у загальних вагонах. Купейних та СВ не визнають. А на їжу теж витрачають мінімум. Лише на те, що у заплічнику понесеш з собою вгору.
За ночівлю доведеться на притулку заплатити і за прокат спеціальних черевиків. От і всі витрати. А прокат черевиків скільки? Як у тисовці? Але я не думаю, що там такі самі черевики, а спеціальні пластикові для гір п'ятитисячників, відповів Андрій. Задушлива хвиля кинулася Ірині в обличчя. Не був у тисовці? Брехун. Через той тисовець вони розлучилися. Тієї осені вона приїхала з Лондона на піднесенні від свого тріумфу, знайомства з Вів'єн Вестфуд, сповнена новими планами і впевнена, що життя прекрасне. Хоча й, правду кажучи, у стані легкої закоханості. Це відчуття бадьорило, додавало блиску в очах і упевненості у своїй жіночності, але жодної загрози сімейному життю не несло. І тут, як сніг на голову, з'ясувалося, що Андрій, поки вона була відсутня, їздив відпочивати у тисовець з однією зі своїх медсестер. Лікарка, яка обшивалася тоді в Ірини, проговорилася. І сама налякалася, коли з'ясувалося, що виконувач обов'язків головного лікаря, про якого вона пліткувала, виявився чоловіком Ірини. Андрій не приховував від неї, що їздив на тиждень відпочивати, поки вона була в Лондоні. Але не туди, виявляється, куди їй говорив, і не з хлопцями. А лікарка, до речі, була схожою на новеньку власту. Ось чому ця дівчина так їй неприємна. Ірина тоді зібрала всю свою витримку в кулак, лише запитала його: «Ти був у тисовці?» Він опустив очі долу. І усе. Жодних розбірок і докорів. Зібрала речі, забрала Соньку, пішла жити до тітки Улі. Приходив до неї на роботу. «Ти добре подумала?» Виставила його за поріг. Говорити не було про що. Не та розмова, не ті слова. На порозі озирнувся. «Ти хоч і з ним щаслива? З ким з ним?» «А, Лондон. Легка закоханість. Звичайно, а що є сумніви?» Через рік оформили розлучення, розміняли квартиру. Сімейне життя добігло кінця. Вона ніколи ні з ким не говорила про причини того, що сталося. Навіть з подругами, навіть з Сонькою. У прочинені двері зазирнув Олексій, щоб попрощатися з Іриною. Дівчата замовкли, він на усіх справляв таке враження. «Ви його знаєте», – сказала Ірина, коли за хлопцем зачинилися двері. «Галко, Магда, не пізнаєте?» Витримала паузу. «Незрівнянний Макс із Києва, пам'ятаєте? Стриптизер. І хлопець-модель одночасно. Підробляє на подіумах, буде демонструвати мою нову колекцію. Класний хлопець. На кількох роботах гарує, утримує маму, хвору бабцю і трьох молодших сестер мужик. А ми про нього дівчинка, дівчинка». Уся компанія засиділася у салоні до півночі. Наступного дня Ірина так і не відписала Валі Гевелінг. Часу не було. І наступного дня, і через 3 дні. У день хрестин Ірина переконалася у своїх підозрах. Її неабияк бентежив той факт, що зараз до них приєднається Андрій. І згодом, що б не відбувалося, коли вони опинилися поруч. Колір трохи змінився. «Це лінзи», – відповіла вона. «Я тепер лінзи ношу». «Не шкодуєш, що погодилася? Бути хрещеною? З тобою? Ні. А ти?» «А я шкодую. Страшенно шкодую уже кілька днів, що майже не їв минулого вівторка твою баклажанову ікру. Який дурень». Їй навіть подобалося, що вони так легко спілкуються між собою після років мовчання і відчуження. Тепер вони майже як родичі. Тільки б серце так щемливо не стискалося. Після церемонії у церкві поїхали кількома машинами у Зубрівку. Магда відразу пішла укладати дітей спати в дальній кімнаті, а жінки готуватися до гостини у саду під яблунею. Коли повсідалися за стіл, Ірина опинилася біля Андрія і Соньки.
Танці давно були в розпалі, коли Андрій нарешті її запросив. Вона вже й забула, які його руки і плечі на дотик. «Хочу тебе запитати, можна?» – вона кивнула. «Як твої пошуки? Ти щаслива? Знайшла того, кого шукала?» «Хочеться відповісти, а тобі що з того, але скажу чесно, що ні». «А Олег виявився не тим чоловіком?» «Який Олег?» – не зрозуміла вона. «Який Олег? Той самий, до якого ти пішла. Завжди хотів знати. Воно того вартувало?» Ірина аж призупинилася. «При чому тут Олег?» Вона взагалі про нього забула. Це була просто закоханість, необтяжлива, безпристрасна. Вона навіть думала колись, що Андрій нічого про це не знає. Так, безпечний флірт. «Послухай», – почала заводитися Ірина, «ми з тобою ніколи не говорили про те, що сталося. Такі речі не має сенсу обговорювати. Або приймаєш і живеш цим далі, змирившись, або не приймаєш і йдеш геть. Але ти до мене якогось Олега, будь ласка, не чіпляй». Андрій мовчав, щось обмірковуючи. Музика змовкла, сіли за стіл. Його настрій помітно змінився, у неї пекло в очах. Підлетіла весела Луїза, потягнула Андрія до танцю, а кінь запросив Ірину, узявши її за руку. Тільки-но знову опинились за столом, як Андрій нахилився до колишньої дружини. «Ірко, треба поговорити. Що ми як дикуни? Я маю кілька запитань, які мав би поставити тобі уже давно, але ніби й сенсу не було. Пішли на веранду». «Ти що, вже їдеш?» – запитав Курич. «Мушу їхати», – відповів Андрій, відсуваючи крісло Ірини. «Зараз їду, через 10 хвилин». На веранді вона стала так, аби її обличчя було у тіні, а на його падало світло від ліхтаря. «Давай свої запитання. Ти любила Олега?» «Що за дурня? Так чи ні?» «Ні, звичайно». «Чому ж тоді пішла до нього?» «Я пішла від тебе, а не до нього. Чому ти пішла, якщо ти його не кохала? Я не збиралася з ним жити. До чого тут він, взагалі? До того, що сталося між нами». «А що тоді сталося між нами? Я не хочу про це говорити». «Годі, це ж серйозні речі, це наше життя. Що значить, я не хочу про це говорити? Що сталося тоді, якщо ти не пішла до Олега через своє велике кохання?» «Яке до дідька велике кохання? Це не мене, а тебе занесло. Це ти зруйнував усе, що було між нами. Чи, може, ти думав, я почну розбір польотів? Піду знайомитися з твоєю медсестрою, влаштую тобі істерику. Чого ти від мене чекав?» «Якою медсестрою? З якою ти був у Тисовці? У якому Тисовці? Що ти говориш?» «У Тисовці. Я тоді тебе запитала, чи справді ти був у Тисовці? Ти відповів, що був. Подробиці мене вже не цікавили». «Коли? Коли ти мене запитала? Коли повернулась з Лондона, а ти нібито із Синьовіра, а насправді із Тисовця?» «Я не був у Тисовці. Я ніколи не був у Тисовці». Вони мовчали. «Але так сталося, я там ніколи не був. Причому тут Тисовець? Ти був там тієї осені з тією медсестрою. Мені сказали, а ти сам підтвердив. Ми з тобою ніколи про це не говорили. Я не міг тобі сказати, що я там був, якщо я там не був. Якби ти мені цього не сказав, ми б не розлучилися, але ти, Андрію, сам мені сказав. Якби та давня розмова не мала такого доленосного значення, вона б зараз, дивлячись йому в очі, могла б вирішити, що усе їй лише примарилося. Або що вона з'їхала з глузду. Він справді ніколи не був у Тисовці, це було очевидно. «Ти був тоді на Синьовірі?» «Так». «З медсестрою?» «З хлопцями». «Причому тут медсестра?» Несподівано гучно озвалася його мобілка. «Скоро буду», – відповів він і запхав її у кишеню. «Яка дурна підстава! Чому ми з тобою нормально тоді не поговорили? Я
тому що не хотів руйнувати твою любов з тим козлом, чорт забирай. Я ж бачив вас разом. Ти на нього так дивилася, що жодних сумнівів не виникало. А ти чому тоді не спробувала з'ясувати, що до чого? Не сходиться. Щось таке крутиться у голові, не можу упіймати. Почекай, а хто тобі сказав про тисовець? Кому це треба було? Так, через наше розлучення я... Ірина дивилась на нього, нічого не розуміючи. От що я тобі скажу. Щось в обличчі Андрія знову змінилося. Я тоді був виконувачем обов'язків. Мав стати головним. А потім мене вже не хотіли призначати. Через розлучення. І через те, що почав пити. Але завідувач здоров відділом підтримав. Мене все ж таки призначили. А про тебе мені дуже вчасно все розповіли. З фотографіями, подробицями, від очевидця. А от хто тобі сказав? Знову задзвонила мобілка, Андрій скинув дзвінок. Лікарка одна. Вона тебе знала. І ти сам мені це підтвердив. Сам. Це був жовтень, ти приїхала в неділю 25-го. Я приїхав перед тобою за 3 дні, забрав Соньку від мами. Тобто забрав її через 2 дні, бо був день народження Стахіва. І ми перебрали. І тут він завмер, голова відкинулась назад. Він вилаявся так грубо і багатоповерхово, як ніколи вона від нього не чула. «Ірко, ми були в ресторані, тисовець. Я був у тисовці, все правильно. Я навіть не пам'ятаю, щоб ти мене про це запитувала, але я був у тисовці. І, звичайно, сказав тобі так. І навіть, якщо ти розлостилася або, я не знаю, сваритися почала, то було через що. Ми з хлопцями тоді перебрали зі спиртним. Я навіть не пішов наступного дня на роботу, попередив своїх по телефону. Голова розколювалася. І Соньку від мами не забрав. А якась гнида. Епілог. Несподіваний дзвінок Стасі грянув, як грім серед ясного неба. Вона вимагала від Магди грошей і погрожувала забрати Соньку. Це була перша їх розмова після того дощового вечора, коли народилася дівчинка. Через 2 години Ірина перетелефонувала Стасі на номер, який залишився у мобільці Магди, і спокійним, механічним голосом, без інтонацій, повідомила, що на її мобільці зберігається відзнятий сюжет. Немовля з неперев'язаною поповиною в пакеті з-під сміття і монолог горе матері за хвилину до втечі. Стася кинула трубку. «Це правда? Ти знімала тоді на мобілку?» – запитала подругу Зарюмсана Магда. «Звичайно, правда», – запевнила її Ірина. «Не бійся, більше вона не буде турбувати тебе». Кінь через місяць програв у казино усе, що мав. Продав квартиру, кинув роботу, влаштувався водієм-дальнобійником і лише тоді відчув себе вільним. Залежність від казино зникла, немови не було. Луїза теж пішла з телебачення. Тепер їздить з ним у маршрути, бере з собою ноутбук і, як не дивно, обходиться мінімальним гардеробом, який вміщується у невеликій валізі. Галя ще більше відійшла від редакційних справ, залишивши на них 1 день на тиждень. Заступниця Слава розгорнула бурхливу діяльність. Журнал, нарешті, почав давати відчутний прибуток. Галя уже дописує книгу про Пінзеля і знає, про що буде її наступний роман. Мистецтвознавці сказали їй, що майстер Пінзель не працював з малими формами. Принаймні, про яблуко Пінзеля нічого не відомо. Жодного враження це відкриття на Галю не справило. Сонька старша невдовзі після хрестин відвезла яблуко в Зубрівку і віддала його Магді зі словами: «Це все бздури. Я тут теж 1 мрію замовляла, нічого не вийшло». «Як там мама з татом?» – засміялася Магда.
«Дякувати Богу», – відповіла Сонька і постукала по дереву. «А як ти, балух?» «Ой, я вас...»